всіх вітає на своєму каналі, підтверджує півень, що в нас ранок на дворі. Зараз швиденько поперекидаємо кролів, які вже підросли. Погнали. Бо нам треба швиденько бігти на город картопельку копати. Не забувайте на мене підписуватися, ставити лайки, коментувати та нажимати на дзвіночок, щоб бути в курсі всіх нових відео. Так, ну що, знову в нас так виходить, що ми трошки затримали діток біля мам, бо не було часу їх перекидати. Їм зараз вже пару днів не вистачає, до півтора місяці. Будемо перекидати їх зверху. Так, це в нас джавеліна. Я буду підписувати, від яких вони мам, тому що це лінії різні. І будемо тоді вже вибирати на маточне поголів'я, можливо, чи хлопчиків, чи дівчаток. Ну і по традиції мені цікаво, яку вагу вони набрали, тож обов'язково ми зараз їх трошки переважимо. Хоч не рівно стоять, але по нулям все добре. Так, почну з усієї клітки, тут їх залишалося. А, ну все правильно, троє. Бо я дивлюся, тут один, думаю, де ще двоє ділося. Так, малеча, сідай. Кіло 500, півтора кілограма, так як і треба. Такий гарненький кролик. Біжи, давай. Так. Ви від мамки не поховалися? Привіт! Ой, іди сюди! Іди, іди сюди одразу! Ой! Які ви важкуваті. Кіло 600, можна сказати. Це й трохи більше, мабуть. Кіло 700, так? Ну так, да, можна округлити кіло. 700. А це ті, що гарненько набирають вагу, з оцих ось взагалі дуже чудово вибирати маточне поголів'я. Чому? Тому що вони вже показали свій показник, що воно гарненько росте. І воно буде вже не стопориться. Корм ми авакормом так досі годуємо. Нас це все влаштовує, як привіз у кроліків, так і взагалі вони його чудово їдять. Так, сіно, хоча тоді і накупили, але якось вони його не дуже сильно то їдять, то вже якось. Так, ці готові. Так, від Барбі в нас тут їх 8, тож будемо розсаджувати по 4 у 2 клітки. Ой. Так, буде тут і буде тут, як завжди. Так. Так, підписали, підписали. Тут їх більше. Їх тут, да? Вакцину вже отримали. Отримали ГЕМ-2 і Міксорен. 5 днів різниці було між вакцинами. Ми завжди так робимо. Так. Кіло 330, але бачите, якщо їх більше в гнізді, отже трошки менша в них вага, бо їх багато, і знаєш, що мами трошки, можливо, не вистачало молочка. Так дивиться на мене, так дивиться, щоб я його забрала. Кіло 400, да?
Аж вуха не підняв, так на мене дивився. Да, малечі. Бісі. Так. Хто наступний? Хто хоче? Пішли. Опа. Кіло 400. Ось бачите, стабільно. Ті наче трошки калапецькі більші. А ці трошки менші, це взагалі малесенький. Кіло 100. Так, раз. Раз, два, три, чотири. Так, ще один мішечок мінус. І їм зразу їсти насипаємо. Гарно, коли є такі кормушки, насипав собі. Пару днів за ними не треба дивитися. Вони собі їстимуть спокійно. Хух. Так. Матуся, тебе теж поважать, чи що лі? Це в нас Барбі, яка була привезена. Ану, іди. Я подивлюся, як тебе висмоктали. Взагалі. Іди до мене. Тихо, тихо, тихо. 4930, але це гарна вага після того, як вона вигодувала. Тихо. Таке поголів'я своє. Іди до мене. Іди до мене. Один. Кіло 300. Цей менший. Сиди. Побіг. Кіло 100. Так. Раз, два, три, чотири. Калапецькі. Ой! От і кіло 400. Це кіло 350. Так. Два. Кормушку. Я думаю, так. Можна нам тут її зняти. Закривається все добре. Так, ну і сьогодні-завтра цих мамочок однесемо до хлопчиків обов'язково. Тому що вже післязавтра в нас починається осінь. Осінь – це така пора, коли повинно бути багато кролів, багато гарних молоденьких кролів, які потім будуть відбиратися для маточного поголів'я. А вона розвід, хто як звик думати. Так, цих ми теж трошки розсадили, убрали БСС-ок згори і порозкидали, тому що трошки. Але оця клітка, як була зачарована, так вона і залишилася. Скільки б ти туди не садив або сюди, все одно всі перелазять в одну і сидять там усі разом. На цьому все. Всім па-па, до нових зустрічей.